Станислав. Я тут. Як мене чути? Вас відміно чути. Вже можу починати? Відео є? Відео видно? Видно всім? Напишіть, будь ласка, плюсики, якщо мене чути і видно. Мінус, якщо є якась проблема. Бачу, певна затримка така цікава. Десь секунд 10. Будемо на це орієнтуватися. Є певна затримка. Отож, доброго дня усім. Мене звати Якимов Станіслав, керівник тренінг-центру «Тотем». За базовою освітою психологія, спеціалізація психосоматика, також коучинг і також різні інші напрямки біоенергетиці. І сьогодні хочу підняти дуже цікаву і важливу тему щодо наших емоцій і емоційних станів. Як ви знаєте і проживаєте, як ми всі люди, ми маємо емоції і їх щодня постійно їх відчуваємо, проживаємо, перепроживаємо. Є емоції, які ми проживаємо довго тривало, є коротко тривало, є які є нам приємні, є які нам мало приємні, чи взагалі неприємні. І сьогодні хотів би поговорити про тему малоприємних емоцій, ті емоції, які нам заважають в побутовому і повсякденному житті. Ми на початку розглянемо теоретичну частину, і потім в кінці, десь приблизно за годину-півтори, ми проведемо техніку, практику, медитацію, яка дозволить позбутись конкретного емоційного небажаного стану. Цю техніку можна буде потім повторити за потреби самостійно, без прив'язки до мене. Техніка дуже цікава і дієва. Дозволяє за 15 хвилин приблизно орієнтовно позбутись емоційного стану, який вже давно у вас є, ви це відслідковуєте, і вам це заважає. Для того, щоб розібратися, які є емоційні стани і емоції, ми зараз теоретично про це поговоримо. Хотів би, щоб наш діалог був інтерактивним, і під час нашої розмови ви мені в чаті задавали запитання, і постарався динамічно провести презентацію, майстер-клас, так, щоб було усім помічним. Якщо хтось переживає за конфіденційність, може перелогуватися в чаті і зайти під ніком якимось вигаданим, для того, щоб можна було описувати ті речі емоційні, які є у вас, для того, щоб ми могли їх конкретно розібрати, розглянути і пропрацювати. Для початку хотів би запитати вас, шановні, хто ще знає, що таке емоція? Ми їх постійно перепроживаємо. А що це таке? Хотів би від вас на початок почути в чаті, побачити, що ви вважаєте за емоцію? Для чого вони потрібні і з чим їх їдять?
Прошу проявляти активність і в чаті написати, хто що думає. Пишіть, як воно є. Можна своїми словами, бажано навіть. О, вже є перші записи. Емоція – це те, що не можна пощупати матеріально. Так, гарне визначення таке. Стан того, що в нас в душі. Угу. Цікаво. Стан. Угу. Щодо станів ми поговоримо окремо. Це якраз у нас буде виділено досить так нормально часу, для того, щоб ми могли розібратися, що таке емоція і емоційний стан. Одразу кажу, що це є хоч і подібні речі, але дуже-дуже різні за своєю суттю природи. Тому спочатку напишіть, що таке чиста емоція. Що ж, добре, тоді, якщо вже основні написані чисті емоції, що таке, прошу написати, що таке емоційний стан, як ви вважаєте? Не наіграна душевна і тому подібне. Угу. Ще у вас які роздуми є на цю тему? Активніше проявляйте свої емоції. Пишіть. Угу. Значить, які поки що без варіантів якихось, так? Особливо. Оце те, що ми відчуваємо кожен день, перепроживаємо, живемо з цим. Ще можна дописувати по ходу нашої розмови для інтерактивності. Що ж, добре, тоді я от зараз кину в чат, що таке емоції. Чисті. Тож, емоція – процес, що відображає особисту значимість і оцінку зовнішніх і внутрішніх ситуацій для життєдіяльності людини в формі особистих переживань. В фізичному тілі відповідає за реакцію на події. З французького – емоціон – хвилювання, збудження. Виникають не щодо когось чи чого-небудь, а по відношенню до ситуації в цілому. І емоція – це необхідний процес, який триває постійно і плавно протягом всього життя. Чистими емоціями є любов, надія, самотність, радість, гордість і співчуття. Це є чисті емоції. Варто також зауважити, що це є, відіграють оцінку зовнішніх і внутрішніх ситуацій для життєдіяльності і виникають не щодо когось чи небудь, а по відношенню до ситуації в цілому. Так, до ситуації в цілому. І тепер про емоційний стан. Емоційний стан. Є таке слово, як злидень. Таке торгове маркерне слово злидень. Це хто ще не знає, це те, що нам заважає в побутовому і не тільки психологічному, в будь-яких напрямках проживати повноцінно наше життя. І психологи до них зараховують шаблони, імпринти, інграми, будь-які речі, які нами контролюють, а не ми їх контролюємо.
виникають в результаті взаємодії наших злиднів з навколишнім середовищем, протікають бурно і швидко, доходять до піку, йдуть на спад і гаснуть, можуть бути короткотривалими. І зараз от я хотів би, щоб від вас ви б написали, як ви вважаєте, що, які бувають емоційні стани. От такі стандартні життєві, які бувають, які вами управляють, чи можливо ви напишете ваших знайомих, друзів, родичів, які ними керують емоційні стани. Напишіть пару стандартних або не дуже стандартних. Страх, задоволення, щастя. Супер. Хоча задоволення, воно не відноситься до емоційного стану, це є індикатор. Ваш індикатор. Це приносить вам задоволення чи не приносить. А вже по цьому вже тоді ми определяємо, чи це є позитивно, потрібно для вас емоційний стан, чи не потрібний. Страх цілком вірно, щастя так само. Чому щастя? Ну, дуже просто. Коли хтось купує дорогий, крутий автомобіль, щоб було краще, ніж сусіда, влазить в кредити, отримує машину на руки, пару днів дуже людина щаслива, і це буквально проходить через декілька днів, і людина розуміє, можливо, що це йому справжньої радості не принесло, лише тимчасову ейфорію. Так, ейфорія, сум, ностальгія. Сум – це так, це такий хороший, в кавичках, емоційний стан, який дуже часто ми перепроживаємо, особливо за втрату якоїсь людини чи з якимись речима, які ми маємо прив'язки, і часто входимо в ностальгію. І це затягується і є енергозатратними. Подавленість відчуваємо, втрату енергії, правильно? Хто ще знає, які? Добре, я бачу, що в нас є пару активних учасників, тоді будемо орієнтуватися на вас. Зараз я тоді напишу, які є такі класичні, це шукалося в різних джерелах, і навіть Вікіпедія і інші психологічні ресурси, вони називають приблизно від 100 до 150, дехто і до 300 різних емоційних станів. Дуже багато там, вже там, де 300, там вже приблизно не дублюється, синоніми. От, основні такі ось часто вживані є азарт, безпека, боязнь, бредливість, велич, вина, відраза, влада, власність, гнів, гординя, егоїзм, егоцентричність, жадання, задоволення, захоплення, здивування, злість, зневіра, лесть, лють, незадоволеність, ненависть, неприязнь, нехтування, обережність, образа, огида, печаль, покаяння, помста, презирство, приниження, ревність, розгубленість, роздратування, розчарування, сором, співстраждання, співпереживання, справедливість, страх, сум, сумнів, тривога, турбота, хіть, шок. По цих словах, от які я тут написав, хто ще не згоден або хоче уточнити, тому що дуже важливо термінологічно розуміти, про що йде мова.
Або хтось хоче доповнити, теж пишіть. Всім все зрозуміло? Чи є певні зауваження? Коментарі, пропозиції? Угу. Дуже важливо тут розібратися термінологічно. Якщо є певні зауваження до певних слів, то дуже раджу це розібрати і написати про це. Угу. Добре. Тоді дивіться, зараз ми перейдемо до такого невеличкого графіку. Я хочу поділитися зараз, відкрию екран. Значить, дивіться, у нас є три графіка. Три графіка. Давайте розглянемо перший графік. Він називається «Чиста емоція» і чи він характерний. Є питання, одна є крива і є X, Y координати. Це є час і рівень енергії. В даному випадку це є з плюсовим повністю значенням. Наприклад, це є любов чи радість. Любов і радість, вона може лише збільшуватись, іде на збільшення. Якщо вона є чистою, абсолютною, що таке абсолютна любов? Це є постійна віддача енергії без потреби її повертати. І це можна порівняти з материнською любов'ю, божественною любов'ю, коли любові в нас стає з кожним разом все більше і більше. І чим більше ми її віддаємо, тим більше в нас її з'являється. А тепер розглянемо другий графік. Переживання. Вже йде синусоїдальне. Коли спочатку ми відчуваємо цю ейфорію, збільшення нібито таких радісних переживань. І після певного часу це в нас йде на спад. Спад з мінусовим значенням. І це є як принцип маятника. Добре-погано, добре-погано, добре-погано. Як в стосунках, наприклад, в певних. Помирилися, все добре. Потім посварилися погано, помирились, посварились і так до безкінечності. І є чисто третій графік емоційні стани. Вони можуть бути такими, як серцебиття подібне. Вони то в плюс, то в мінус, то більше, то менше. І носить такий затяжний характер, маловизначений для самого і людини. Чим погані емоційні стани? Це в першу чергу великою втратою енергії. Одні емоційні стани беруть більше енергії, деякі беруть менше енергії. Але все одно це є енергозатратний процес. І чим ми більше втрачаємо енергії, тим менше нас лишається енергії на нашу діяльність, життєдіяльність, для того, щоб жити радісно, в любові,
і за бажанням надії, гордості, самотності, співчутті. Можливо, є запитання по чистим емоціям. Чому саме любов, радість, надія, гордість, співчуття? Можливо, хтось не згодний з цими чистими емоціями. Я тоді скину опис, що таке любов. Це постійна віддача енергії без потреби повертати. Надія – це знання об'єкту своїх дій, усвідомлення усієї інформації на шляху, вкладання енергії поступом шляху. Самотність – це відсутність потреби отримувати енергію від інших живих об'єктів. Радість – безперервне отримання енергії від будь-якої дії. Гордість – свідоме сприйняття свого досвіду і результатів своїх дій. Співчуття – свідома добровільна віддача енергії у будь-якій події із зовнішніми об'єктами. По цьому все зрозуміло, чи можливо є якісь заперечення, зауваження, пропозиції? Зрозуміло, так? Можемо переходити тоді до практичної частини, чи ще поговоримо якісь маловідомі, незрозумілі термінологічні питання? Я особисто практик і підтримую завжди. Практичність – це позбування тих емоційних станів, які відслідковуються протягом життя, певних подій, і стараюсь їх позбуватися. Але теоретична частина теж важлива. Якщо теоретично все зрозуміло, тоді я пропоную перейти до практики. Отож, практика в чому полягає? Тому що ви відслідковуєте протягом певного періоду ті процеси, які у вас відбуваються, до тих людей чи ситуацій, де ви втрачаєте енергію. Наприклад, з кимось там регулярно сваритись на ту чи іншу тему. Там, де ви включаєтесь в ті чи інші процеси. І це вам завдає малоприємних таких відчуттів, де ви втрачаєте енергію. Наприклад, можна їхати в маршрутці і зауважити, якщо хтось знаходиться якийсь енергетичний вампір, він закидує якусь тему для обговорення, і певна частина людей в автобусі в неї включається, це може бути сварочка, розборочка якась, хтось іде спокійно, про це навіть не включається цей діалог, а хтось включається. І потім, коли та людина-вампір виходить з автобуса, можна прослідкати, що вона виходить довольна. Вона сосунула гарно енергії, а ті, хто включились в розмову, вони відчувають спустошеність. Це відбулася втрата енергії. Я хочу, щоб кожен з вас написав, чи має
доопрацювання конкретно свій емоційний стан, який він хотів би позбутися протягом сьогоднішньої нашої роботи. Напишіть плюсики, якщо ви маєте свої такі речі, які ви відслідковуєте. Якщо в когось немає або він сумнівається в тому, що це є емоційний стан, прошу про це написати. Бракує визначеності, так? Визначеність. За цим щось стоїть. Просто визначеність – це не зовсім визначено, про що йде мова. Це може бути невпевненість, так? Невпевненість є емоційним станом. А вже там, де в певних ситуаціях, де потрібно бути впевненим, злидень забирає вашу енергію. Відповідно, після цього ви відчуваєте брак енергії. Тому що втратилася енергія і потрібно потім відновити сили. В когось ще є якісь? Так, хотів би позбутися різкого реагування на подразники або на людей, які роблять вчинки неадекватні мірусу. О, оце може мені подобається. Ми вже починаємо ближче підходити до суті. А значить, дивіться, от є реагування на подразники. От я прошу написати, чи ви знаєте, які є це подразники. Що саме дратує вас в людях? Які неадекватні вчинки вони, на ваш погляд, на ваш розсуд, роблять неадекватні? Значить, дивіться, поведінка водій на дорозі інколи вражає. Як ви знаєте, є певні ситуації, де ми можемо включитись, а можемо не включитись. Якщо ми включаємося на якісь ситуації, це означає, що щось нас заділо, а інша людина лише нам це показує те, що є в нас. Люди є нашими дзеркалами. І в різних ситуаціях ми один одного дзеркалимо. Навіть можна подивитися, як ми дружимо з тими чи іншими людьми. Ми дружимо за певними інтересами. І групуємося по спільних таких емоціях, по емоційних станах. І разом їх перепроживаємо, ділимося цим досвідом. Шукаємо підтримки, але цього позбутися складно. Складно, тому що потрібна практика. Практику ми зробимо трошечки пізніше, після того, як ми визначимо конкретно, що нас дратує в тих чи інших людей. Що інші люди пробують нам показати, що є у вас через віддзеркалення. Тому дуже важливо бути чесним, в першу чергу, з самим собою. Ну от дії підлеглих працівників, які роблять те, чого ви їм не говорили робити, або діаметрально протилежні речі. Василь, будь ласка, тут написати, які конкретно дії. Запізнення, там, заздрість, лесть перед начальством, блюзнірство, що це от конкретно. Тому що ми будемо працювати з одним конкретним емоційним станом. Зараз наразі по цьому складно виокремити конкретний емоційний стан.
Можете ще раз перечитати в тому списочку, що я скинув емоційних станів, можливо, щось зрезонувало з нього, що конкретно не подобається. Ми, як то кажуть, усі люди грішні, тож прошу не стидатися писати, що і як вас дратує в тих чи інших людях. Поставили завдання працівнику пофарбувати трубу, а він пішов і робить зовсім іншу справу, яку робити взагалі не потрібно. Напишіть про відчуття, що ви відчуваєте тоді, коли він це так робить. Яке відчуття? Роздратування, ненависть, лють, агресію. О, ненависть, супер. О, дякую. Дякую, Василь. Ненависть дуже популярна і більшість людей воно є. І це з таких дуже сильних, негативних емоційних станів, які насправді дуже-дуже багато забирає енергії. Добре, Василя є ненависть. Що в інших? Як в Романа, наприклад? Що в Романа? Роман, як ви там? Відпишіть. Щось від Романа немає. Зворотнього зв'язку. Чудово думаємо. Щастя. Давайте так термінологічно уточню, чому щастя відноситься до емоційних станів. З санскриту є три санскритських слова, які описують щастя. В перших двох випадках це є емоційний стан. Це коли от пару днів ми там на піднесенні, все супер, відчуваємо ці всі гормони, так? А після того десь воно підівається і такі відчуття, як депресія, так? Оце є щастя як емоційний стан. І є третій варіант як абсолютно щастя, це те, що називається любов плюс радість. Відповідно, якщо у вас це як емоційний стан, його теж можна пропрацювати сьогодні. І позбутися раз і назавжди. В інших як справи? Дуже попрошу зробити зворотній зв'язок, щоб можна було знати, чи можна рухатися далі. Добре, якщо хтось ще думає, може ще собі думати,
з чим їм попрацювати. Я зараз розкажу, що ми будемо робити, яку практику. Практика буде складатися з двох частин. Першу частину, я думаю, більшість знає, особливо дівчата. Техніка називається виписування. Виписування тої чи іншої ситуації, яка пов'язана з перепроживанням емоційного стану. Як робиться техніка виписування? Для цього береться, візьміть чи чистий листочок, чи можна у Word писати. Без різниці, важливо писати так, як ви думаєте, як у вас іде думка щодо тої ситуації, малоприємною чи дуже неприємною, і писати слово в слово так, як приходить, без редакторських версій, без окультурування. Якщо в когось під час роботи індивідуальної виникнуть і навіть слова паразити чи матюки, ви їх виписуєте на листочок. На цю процедуру буде виділено 5 хвилин самостійної роботи. І я прошу в тих 5 хвилин максимально встигнути і максимально описати, що ви відчуваєте, що ви проживаєте, згадати ту максимальну ситуацію, що ви там робили, чи що ви відчуваєте до цієї людини, чи тих людей на даний момент часу. Для того, щоб відбувся вхід в ситуацію, опишіть її від початку до кінця. В які ви ситуації попадаєте, що з вами проїсходить, і те, чим це, як завжди, закінчується. Або приблизно, як завжди, закінчується. Варіації можуть бути закінчені з невеликою відмінністю. Але правило – це завжди втрата енергії, розчарування, роздратування, спустошеність. Отож, зараз візьміть листочок, ручку, або у Word напишіть ситуацію дослівно. Як приходить думка, так ви її пишете. Без модерації. Дуже важливо. І після того, як ви це напишете, ми зробимо другу частину техніки, яка називається кінотеатр. Три хвилини є. Я думаю, цього буде достатньо. Якщо хтось не знає, як виписувати, я зараз надішлю приклад. Приклад клієнта. Яка дуже гарно описала з першого разу, коротко, і це було достатньо для того, щоб це пропрацювати. Приклад наступний. Я боюсь брати на себе відповідальність, тому що переживаю, що не виправдаю чиїсь надії, не доведу справу до кінця, боюсь відчувати приниження, злість, страх, боюсь облажатись і відчувати себе повною ідіоткою. Хоча насправді я знаю, що можу це зробити, але через власний страх блокую сили і ініціативу. Я змушую інших людей вірити в те, що я зроблю це, а в найвідповідальніший момент несвідомо їх підвожу. Зазвичай просто спираюсь на погане самопочуття. Дуже по-чесному, так от написано, по-щирому. І теж прошу там самим для себе написати щиро, і бути чесним, в першу чергу, з самим собою.
Якщо в когось є труднощі зараз по написанню, можете написати в коментарях. Якщо щось не зрозуміло, так само. Прохання написати, хто вже готовий, поставити плюсик. Для того, щоб ми могли перейти в активну форму практики, потрібно, щоб у всіх було готове написаний текст. Так, Василь вже зробив. Як в інших справах? Якщо потрібно ще додатковий час, напишіть, скільки потрібно там. 30 секунд, хвилина, дві. Усі готові? Чи ще комусь потрібен час? Будемо тоді вважати, що всіх успішно це зроблено. Якщо в когось ще зараз є якісь запитання, уточнення по написаному тексту, або хтось вважає, що недописано, недороблено, недозрозуміло або занадто, прошу це написати. А я тим часом розповім, що ми будемо робити, яку форму медитації. Техніка називається кінотеатр, в якому потрібно ваш текст, дуже важливо слухати, той текст, який ви зараз написали, розбити на три основних частини. Перша частина – це є вхід в вашу ситуацію, емоційний стан. Це коли ви попадаєте в якусь ситуацію, і ви починаєте вовлікатися, втягуватися в неї, і вас починає заносити. Ви починаєте емоційно реагувати дуже сильно, зриватися, або вас починає підковбашувати, розковбашувати. Друга частина – це є пік вашого емоційного переживання. Це коли ви входите в максимальний пік. І третя частина – це коли ви розумієте, усвідомлюєте, що вас вже несе, і потрібно призупинятися.
потрібно виходити з тої ситуації. Ви починаєте себе заспокоювати або втікати від тої ситуації. Розбити можна умовно. Небосколо це по тексту має бути рівних три частини. Буває так, що ви не пам'ятаєте, як вас втягує в емоційний стан. Ви вже можете пам'ятати, як ви вже в ньому. Дехто навіть може і не розрізняти максимального піку перепроживання, але, як правило, всі третю частину, третій вихід, всі дуже добре пам'ятають, і потім багато в когось може бути і спішня на ту тему, для чого, навіщо було так сваритися, виясняти, повлікатися. Умовно розбиваєте на ці три етапи. І ці три етапи будуть називатися кадрами, кінокадрами. Питання. Як контролювати перші секунди реакції на подразник? Дивіться, чим цікавий емоційний стан? Він не дозволяє вам контролювати ситуацію. Нагадаю, відмінність емоційного стану від чистої емоції в тому, що не ви контролюєте емоції, а емоції контролюють вас. Тоді така емоція є емоційним станом. Відповідно, ви не можете контролювати цей подразник. Тому він у вас і є, і тому він вас постійно провокує на повторення тих чи інших ситуацій. Як ви знаєте, кожна ситуація, якщо вона є непропрацьованою в тому чи іншому аспекті, вона має таку схильність до повторювань. В народі ще їх називають граблями. Спочатку менші граблі, потім більші, потім ще більші. І якщо їх не викорінювати, не позбуватись, тоді вже починають психосоматичні розстройства проявлятися і захворювання. Ну і дуже вже в складних ситуаціях людина доходить до фізичної смерті. Тому дуже їх важливо і позбуватися. Більшість психологів, на жаль, говорять лише, як з емоційними станами співіснувати, жити. А як їх позбутись, вони не говорять. Зараз ми зробимо техніку, медитацію на позбування раз і назавжди. Якщо хтось зараз ще не готовий, прошу про це написати. Ми ще тоді трошки затримаємо і почекаємо. Якщо всі готові, тоді будемо починати. Добре, тоді починаємо. Для цього вмостіться зручніше. Сядьте так, як вам зручно, комфортно, так, щоб вас нічого не відволікало. І ви змогли побути 10 хвилин спокійно, без рухів і з замкненими очима. Я буду давати інструкцію. І ви згідно з цією інструкцією будете підставляти свою ситуацію, свою конкретну ситуацію, яку ви виписали, і її позбуватись раз назавжди. Отож, якщо нема запитань, переходимо до самої медитації. Закриваємо очі. Сповільнюємо дихання. Дихання сповільнене до комфортного рівня. Як хвиля накочується на хвилю,
а хвиля на хвилю. Так само ваше дихання рівне, комфортне, без пауз. Наголошу, дихання постарайтеся робити без пауз і сповільнити максимально до комфортного рівня. Розширтеся з центру ваших грудей, як сфера, вліво, вправо, вперед, назад, вниз, вверх. Розширтеся до контурів вашого фізичного тіла. Розширтеся за межі контуру вашого фізичного тіла. Розширтесь до меж вашого ефірного тіла. Дихання рівне, сповільнене, як морська хвиля, яка накочується на хвилю, а хвиля на хвилю. Так само ваше дихання рівне, спокійне, без пауз. І розширтеся ще більше на рівень свого емоційного тіла, на рівень ваших емоцій. Промалюйте білий екран перед очима, очі закриті. І промалюйте перший кадр, який ви виписували на листочку. Промалюйте цю ситуацію першого кадру максимально деталізовано, чітко, в максимальній контрастності, в кольорах. Можливо, там були звуки, можливо, були запахи. Можливо, це був якийсь смак. Згадайте всі відчуття, які були в цей момент. Згадайте повністю, що ви тоді відчували. І цей кадр відставте вліво і намалюйте новий кадр, кадр номер 2. Це пік вашого емоційного перепроживання тої ситуації. Максимально чітко, в деталях, в кольорах, в звуках, запахах, смаку, у всіх відчуттях. Згадайте максимально це, як можна це згадати. І чітко це промалюйте. Відсуньте цей кадр теж вліво. І промалюйте третій кадр вже виходу з цієї ситуації. Максимально чітко. В кольорах, в деталях, в запахах чи звуках, у відчуттях. Промалюйте деталізовано. Перегляньте зараз ще раз перший кадр, другий кадр, третій кадр. І з'єднайте, як кинув плівочку, третій кадр з першим кадром. Склейте, зробіть склеєчку. Круг такий зробіть. І з'єднайте третій з першим кадром, перший кадр з другим, другий кадр з третім. І почніть перегляд по колу
усієї цієї ситуації. Перший кадр, другий кадр, третій кадр, перший кадр, другий кадр, третій кадр. Закручуйте цю кінопльоночку як ниточку на веретено, наматуючи перший кадр, другий кадр, третій кадр. Починаємо пришвидшувати просмотр цієї плівочки з пришвидшенням. Перший кадр, другий кадр, третій. При пришвидшенні старається деталізація, чіткість, кольористика. Зникають звуки, запахи, смаки, відчуття. І ви накручуєте цю кінопльоночку. Перший кадр, другий, третій, перший, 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 другий, третій. Пришвидшуйте, пришвидшуйте, накручуйте, накручуйте, накручуйте. Максимально натягуєте, що зв'язано з тою ситуацією, накручуєте, крутите, крутите, крутите. Це стає вже чорно-білим, незрозумілим комочком, згустком негативної енергії. Крутите, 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 перше, друге, третє, перше, друге, третє. Це вже клубочок, і цей клубочок, коли ви вже внутрішньо кажете собі, все, хватить, викидуєте за межі свого емоційного тіла. Виштовхуєте, викидуєте повністю за межі свого контура. Внутрішньо ще раз перегляньте, чи залишились якісь залишки. Якщо залишились якісь певні залишки, візьміть умовною мітлою, позмітайте це, повимітайте за межі свого контуру. Можна сміття спалити, вимити, видути, заземлити. Вирівняти своє емоційне тіло, зробіть його стабільним, спокійним, чистим, однорідним. Колір може бути довільний, важливо, щоб було без сторонніх домішок, елементів, вібрацій. Почніть проявляти чисту емоцію радості. Чисту емоцію радості почніть проявляти. Згадайте цю чисту емоцію, коли ви в дитинстві, чи можливо був якийсь успіх, і це чиста емоція вас наповнює, розширює вас. Розширтеся ще трішки навколо себе. Пропускайте її через себе, без затримок. Пропускайте і наповнюйтеся. Дихання рівне, спокійне, без пауз. Максимальне розслаблення і наповнення чистою емоцією радості. Відчуйте її вібрації на смак, на запах, на звук, на дотик, на відчуття. Зафіксуйте це відчуття чистої емоції радості для себе. І коли будете готові, зробите глибокий вдих
видих, ще один вдих, видих і останній глибокий вдох і дуже-дуже повільний видих. І кожен у своєму власному ритмі і темпі повільно відкриє очі. Тепер попрошу перечитати свій текст, який був вами написаний до медитації. Прочитати його і відслідкувати свої внутрішні відчуття щодо того, що писалось, чи змінилось ваше відношення до написаного. І прошу написати так, ні, частково, чи в кого як. А також питання, уточнення, зауваження щодо техніки. Напишіть, в кого вийшло, не вийшло. Прохання дати зворотній зв'язок. Надовго. Як кажуть, якщо ви не можете змінити ситуацію, змініть відношення. Дана техніка дозволяє змінити відношення до тої ситуації. Коли міняється ваше відношення до ситуації, подібні ситуації перестають притягуватись у ваше життя. Це хороша новина. Чи надовго буває в деяких ситуаціях, що деякі емоційні стани пов'язані суміжні з подібними емоційними станами? І потрібно зробити цю медитацію ще на додаткові суміжні емоційні стани. Це як з багатослойним пирогом. Коли вичищається один слой, під ним є ще один слой. І, можливо, в деяких ситуаціях там є декілька емоційних станів, які заважають повноцінно щасливо жити. Щасливо жити в тому розумінні, як любов, радість. Наприклад, роздратування може бути пов'язане з розчаруванням і соромом. Відповідно, зробити це 3 рази. Третя картинка – це є вихід з вашої ситуації. Вихід, коли ви вже усвідомили, що вас несе, заносить, чи вже просто достатньо, хватає перебувати в цьому емоційному стані. Це ви усвідомлюєте, але вас все одно ще трохи несе. Знервовані, що відчуваються, ну, по-різному, да? Залежно від емоційного стану, ви по-різному можете їх перепроживати. Наприклад, активні, то ви тоді одразу відчуваєте, ви починаєте рахувати, наприклад, до 10. І після там 10 ви заспокоїтеся. Можливо, комусь треба і до 100 порахувати, але це ви вже усвідомили, що вас заносило, вам було дискомфортно і потрібно з тим щось робити. І принаймні ви рахуєте до 10, заспокоюєтеся, і це ваша третя картинка, третій кадр. Ще які питання є? Уточнення, запитання, пропозиції? А
дивіться, ми це з вами робили приблизно 15 хвилин. Тож 15 хвилин орієнтовно. При вже тренуванні часом буває достатньо зробити лише кінотеатр без виписування. Хоча виписання все одно дуже сильно рекомендую робити. Тому що коли ви виписали, ви тоді можете перепровірити вже в кінці, чи змінилось ваше відношення. Якщо відношення не змінилось, відповідно, ви зробили десь якусь помилку. Десь щось не так зробили в самій медитації. Важно робити ці речі раз на декілька днів на якийсь свій емоційний стан. При серйозних пропрацьовках можуть бути навіть похідними такими, як насморк, можливо, з кишечником почнуться деякі такі невеличкі розлади. Це як погана новина. Ну, хороша новина, що це означає, що ви дійсно пропрацювали те, що вже роками чи, можливо, десятиліттями носилося вас, і ви цього позбулись. Це така чистка називається, енергетична чистка. Чистка вашого емоційного тіла. Чим частіше ваше емоційне тіло, тим більше ви зберігаєте в собі енергію, і у вас є ця енергія вже на прояв чистих емоцій. Любові, радості, надії, гордості, самотності чи співчуття. Питання. Як легко натякнути людині про цю медитацію, яка дуже нервова через мене і прискіпливо надто? Хороше запитання. Дякую, Віра. Цю техніку робити, як і будь-яку практику чи медитацію, ви знаєте, можна лише, якщо людина готова, якщо вона хоче щось міняти в собі. Якщо в неї є запрос. Натякнути можна, сказати, що є, дивись, є така, ця ситуація не в перший раз повторюється, а вже якусь енну кількість, можливо, з якимись невеличкими варіаціями, але це повторюється. Якщо людина готова вас почути, вона може сказати, так, дійсно, мені це вже надоїло, і сама вже не хочу з тим жити, і сама потім там відчуваю там чи сором, чи вину за те, що там зірвалася, знову на це там накричала, там себе так от веду, просить вибачення, і вона каже, дай мені інструмент. Тому що подібних інструментів раніше, на жаль, не існувало, і люди можуть думати, що з цим треба якось жити все життя. От. Ви можете розказати, що є така от техніка, яка дозволяє цього позбутися раз і назавжди. Якщо людина скаже, да, дійсно, це мені цікаво, можеш мені провести, ви її проведіть. Спочатку зробіть оце виписування з людиною і проведіть цю коротку медитацію. Часу буває недостатньо лише одного виписування, але бажано ще провести цю техніку кінопльоночки. А силою заставляти когось ви не можете. Це порушення законів простору і, як дехто каже, перетягування чужої карми на себе. Вам це без потреби. Якщо людина не міняє, не хоче нічого робити, тоді ви, пам'ятаючи, що в кожної людини є право вибору, так само, як і є ваше право вибору, ви міняєте тоді відношення до цієї людини. Знову ж таки, через цю техніку. Можна ще використовувати є техніка фотографії, це якщо ви хочете позбутись емоційного навантаження, емоційного стану щодо конкретної людини. Наприклад, це може бути начальник, мама, тато, брат,
ворог чи будь-хто, хто вас дратує. Це окрема техніка. Якщо є такий запрос, в принципі, у нас ще є час, можна провести цю медитацію на відпускання цієї людини. І ця людина буде фактично для вас так само, як до вашого знайомства, чи просто як людина, яка проходить по вулиці, до якої ви маєте нейтральне відношення. Можна навіть не гнатися за чистотою, щоб було 100% нейтральності, чи, як то кажуть, по фігізму. Достатньо, за принципом Парето, вичистити на 80% відношення, і 20% не стають латентними, і вже вам цього не заважають. Жити нормальним життям, спокійним, наповненим, гармонійним. Якщо є такий запрос, напишіть, або, можливо, є якісь інші запроси, я постараюсь ще вам допомогти в цьому питанні. Задаємо питання, що є. Добре, тоді поки що хтось може думати, я ще скину саму медитацію текстом, для того, щоб ви могли повторити її. Я надіслав в чат саму медитацію. Значить, важливо пам'ятати це про дихання. Дихання має бути відмінним від вашого звичного дихання. В даному випадку це є пасивна форма медитації через сповільнене дихання. Так, значить, сповільнене дихання. Для тих, хто ще не практикував медитації, це от можна потренуватися самостійно, декілька хвилин подихати таким сповільненим диханням, пам'ятати, що сповільнюєте до комфорту, до задишок не потрібно. Важливо, щоб було без пауз, тобто дихання видозмінене від вашого класичного. Це тоді дозволить вам максимально розширитися до вашого емоційного тіла, яке відповідає за прояв ваших емоцій. І зробити цю кінопльоночку на три кадри. В деяких ситуаціях, можливо, в комусь три кадри замало, їх, можливо, вам треба зробити 4-5 кадрів. Це теж може бути. Ви тоді розбиваєте, якщо це дуже довга ситуація, дуже мало для вас зрозуміло, ви просто розбиваєте найбільшу кількість кадрів. Але алгоритм, структура однакова. Вхід в ситуацію, максимальне перебування в ситуацію і вихід з самої ситуації. І ви це накручуєте до моменту, коли, ну, спочатку ви проявляєте там кожен кадр максимально чітко, яскраво, в деталях, звук, запах, смак, якщо є, може і не бути, це не обов'язково. Це чим більше додаткових параметрів, тим і краще. І накручуйте в клубочок так, щоб це зображення стало, почало чорнобілішати, втрачати контрастність, щіткість, пропадає звуки, запахи і все решта, відчуття. І накручуйте до клубочка, щоб цей клубочок став таким чорним, ну, як в кого як, як правило, це такий негативний, ви це відчуваєте, бачите, що це от лишній така комочок, який ви виштовхуєте подалі за межі свого простору. Чим далі, тим краще. Ну і в кінці робите один чи три глибоких вдоха-видоха і виходите з медитації. В даному випадку, як я вам ще дав додатково проявлення чистої емоції радості.
Можна проявляти так само ще любов, надію, гордість, самотність, співчуття. Це вже можна самостійно зробити і провідчувати різницю між ними, для того, щоб ви внутрішньо розуміли чітко, де є, наприклад, любов, де кохання, чи там щастя і радість, да, в порівнянні, де є гординя, де гордість. Де є співстраждання чи співчуття. Це для себе вже можна додатково попрактикувати. Питання, можна медитацію скинути з того місця, де вона закінчилась, і повністю не видно. Ага, перепрошую, тут є обмеження по тексту. Добре, я тоді зараз так закінчилось. Блок. Там трошки спочатку, раніше другі частинки, так що там вже собі можете в Word-і поєднати, або якщо за потреби можу надіслати на електронну скриньку чи на ВКонтакті, Фейсбуці. Зараз вам скину тоді свої координати. Це мій ВКонтакт. Це є мій Facebook. Телефони мої. Київстар. Це мій лайф. Якщо є якісь індивідуальні у вас запитання по даній техніці, чи по техніці, як була пропозиція щодо конкретної людини відношення, або, можливо, у вас є інші питання, можете легко телефонувати. Я працюю також, окрім емоційного тіла, працюю з ефірним тілом. Ефірне тіло відповідає за роботу вашого здоров'я, організму фізичного. Якщо є якісь захворювання, незрозумілі, особливо, коли там лікарі виписують пачками хематури, чи не можуть поставити діагнозу, є медитації, які дозволяють очистити ваше ефірне тіло і позбутися хвороби назавжди. Окрім 3-4 стадії раку. Все решта можна виліковувати, якщо немає фізичної деградації чи фізичних пошкоджень. Ногу не відрощуємо, руку так само. А також можна працювати з астральним тілом, це кого цікавлять. Осознані снобачення, і не тільки, і також робота з вольовим тілом, воно ж кармічне. Це вже коли пропрацьовувати родову карму чи особисту карму, а також ще інші питання, якщо у вас є будь-які, можна сміло телефонувати мені. Я ще до години 10 зможу попрацювати індивідуально, безкоштовно. От, якщо є бажання, ще зараз напишу вам наш сайт тренінг-центру Тотем. У нього можна зайти, подивитися нашу діяльність і прийти на наші тренінги. Особисто я більше як організатор і керівник запрошую кращих з кращих спеціалістів з України і за кордону, які мають хорошу психологічну освіту і також використовують сучасні передові технології,
які базуються також і на старовинних техніках і практиках, які вже є декілька тисяч років і провірені досвідом, і являються синтезом по роботі з проблематикою. Оце, що медитацію ми зробили, це приблизно 1-3 роки терапії. А в деяких випадках терапія просто не допомагає, а лише ви можете з тим, як то кажуть, з тим змиритися, як з тим жити так, щоб уникати якихось там вже крайні фаталістичних проявів. Там когось вбити, задушити, але цього головно наказуємо. Тож краще зробити цю медитацію і цього позбутися раз і назавжди. Що ж, якщо є питання, запитання ще для групового чату, напишіть. Також буду вдячний за ваш відгук. Якщо в когось ще щось не вийшло, теж, будь ласка, це напишіть, скажіть, що це там повна фігня, чи ще щось не працює, щоб я для зворотнього зв'язку теж знав, як у нас пройшов вебінар. Можливо, зауваження якісь є до мене, побажання, теж напишіть. Буду вдячний за зворотній зв'язок. Що ж, тоді усім бажаю жити в любові, в радості, наповнено, здоров'я, в гармонії з простором, з оточуючими і в першу чергу самим собою. Дякую. З вами був Якимов Станіслав. До зустрічі.